нашого дня. Господи, Господи, помилуй. Господи, молитві. І нині повсякчас і на віки. І ми упокой, Христе, і Ти спаси, народила душ нашу, Господи Боже. Він тільки нас поставив свідомі школи в останній день. Мамочка, я уїжджаю на війну. На якусь на війну? Уїжджаю на війну. Він ніколи не жалівся. У нього все було добре. Я дуже рада, що приїхали всі його побратими, сослуживці, всі приїжджали зі Львова, з Тернополя, з Ужгорода. В бою с морской пехотой Российской Федерации погиб наш командир взвода, который пытался спасти раненых бойцов нашего же взвода. Ему попала пуля, получается, под бронежилет. Він ще встав, ще перебіг дорогу з його осколками, від шиї до серця осколками, і він в рацію ще встиг сказати, мені темніє в очах, я бігти більше не можу, спасіть малих. І так він загинув.